У масові заворушення переросла демонстрація у Парижі. Мітингарі стали закидати димовими шашками та петардами поліцію. Та застосувала сльозогінний газ і кийки. Вийти на вулиці французів змусила трудова реформа. Що саме в ній так обурило людей, розповість Марія Прус. Хвиля страйків накрила столицю Франції із самого ранку. На знак протесту проти трудової реформи до роботи не стали авіадиспетчери і працівники громадського транспорту. Постраждали передусім пасажири і власники авто. Центр міста просто паралізовано, не проїхати. Стою в заторі вже годину і невідомо скільки ще простою. Сьогодні, щоб доїхати на роботу, мені треба було прокидатися на 2 години раніше, о 16:00. Тим часом профспілки країни вивели на вулиці десятки тисяч людей. До них приєдналися і студентські об'єднання, і навіть школярі. Заручниками ситуації стали і ті студенти та учні, які не планували брати участі в мітингу. Ми блокуємо будівлі шкіл та університетів, щоб учні і студенти могли взяти участь в акції. Я просто прийшов сьогодні на заняття, а потрапити до будівлі не можу. Протест починався як мирний. Люди несли плакати і транспаранти, вигукували антиурядові гасла. Але в якийсь момент молодики стали жбурляти каміння і петарди в правоохоронців. Ті заходилися гамувати агресивний натовп. Обурені французи новим кодексом законів про працю. Проєкт реформи передбачає, що роботодавці зможуть збільшувати робочий час працівників аж до 60 годин на тиждень і скорочувати доплати за понаднормові години. Не мати на роботу і звільняти теж буде легше. Марія Прус, новини на Першому.